7 травня у Дніпропетровську завершився перший офіційний турнір українського веслувального сезону – Кубок України пам'яті видатної байдарочниці Юлії Рибчинської. У змаганнях взяли участь понад 400 спортсменів, серед яких чемпіони Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи. Без несподіванок на Кубку України виступили лідери збірної. Так, олімпійський чемпіон Юрій Чебан на каної-одиночці 200 метрів з результатом 41,6 секунди завоював золото. Ще одні кандидати в олімпійську збірну Кирило Чорноморов і Ігор Трунов на байдарці двійці на 200 метрах фінішували першими з часом 33,59 секунди. Олег Кухарик переміг на двох дистанціях на байдарці-одиночці 1000 метрів і 1200. Отже, на цих спортсменів, а також на Віталія Цуркана покладають надії на завоювання олімпійських ліцензій вже 18-19 травня на турнірі в німецькому Дуйсбурзі. Загалом українські веслувальники змагатимуться за ліцензії у чотирьох видах програми.